На друге пленарне засідання першої сесії Хмельницької міської ради восьмого скликання з'явилося 40 і 42 депутатів. Двоє відсутні з поважних причин, сказав міський голова Олександр Симчишин, який вручив 40 депутатам постійні посвідчення та повідомив, двоє з них складають депутатські мандати. Це Лілія Панчук і Василь Новачок. Кандидатуру першої висунули на посаду старости одного з старостинських округів, другого – на посаду заступника міського голови. Заступник міського голови не може бути одночасно і депутатом. Наші питання рідні, житлово-комунальні, які, власне, і раніше курував в управлінні житлово-комунального господарства. На посаду секретаря міськради голова запропонував Віталія Діденка, якого на місцеві вибори висунула політсила команда Симчишина. За нього голосували 38 депутатів та міський голова. Секретаря Хмельницької міської ради обирали шляхом таємного голосування. 39 депутатів, які мали право голосу, отримали бюлетені та проголосували. 38 були за, 1 проти. Ухвалили і затвердили депутати міськради склад виконкому постійних комісій та фракцій, а також проголосували за звільнення з посади заступника голови Андрія Бондаренка. Вважаю, що людина не може працювати більше на такій посаді. По-перше, вона і сама не зростає. По-друге, має працювати соціальний ліфт для того, щоб ті молоді, які набираються досвіду, щоб вони займали відповідні посади. Чим займатиметься далі, Андрій Бондаренко не розказав. Поки що секрет, не можу сказати, тому що до кінця не визначена, але обов'язково напишу про це в своїх соціальних мережах. Крім Василя Новачка, кандидатами на посади заступників міського голови стали Роман Примуш, Михайло Кривок і Микола Ваврищук. За них депутати проголосували одностайно. Міський голова зібрав собі команду, це на його відповідальність. До Хмельницького доєдналися 24 села. Сьогодні депутати Хмельницької міської ради обирали старост – 6 старостатів. Більшість обраних старост – колишні сільські голови, за невеликим винятком, як от Валентина Базилюк, в старостаті якої відтепер 5 сіл. Треба рукава закачувати не по локті, а по самі плечі. Інфраструктуру, дороги, сполучення, гуртки дитячі. Дуже хочу, щоб ми були зразкові на всю Україну. Болеслав Бондар, який був головою Шаровечківської ОТГ, каже, повноважень у старости менше, але роботи не поменше, бо його старостинський округ більше, ніж колишня ОТГ. Шаровечка, Мацьківці, Малашівці, Волиця, а тепер ще буде Водички та Климківці. Шаровечківський, вже можна говорити, старостинський округ налічує зараз 6 населених пунктів. Загалом депутати восьмого скликання розглянули й ухвалили 21 питання порядку денного. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.